26 січня 2014 року протестувальники приблизно о 4-й ранку вперше зайняли одну з урядових будівель – Український дім. Скло при вході розтрощено, багато битого скла валяється на підлозі. Сходи та місце перед входом густо засипане піском. Як повідомив помічник начальника штабу Афганської сотні, при огляді будівлі було виявлено, що двері архівосховища музею міста Києва на 4-му поверсі зламані. Сигналізація відкриття архіва була зработала в 11:00. Наші люди зайшли в Український дім около 3 з копійками. При осмотрі 4-го етажа Українського дому обнаружили скриті двері. От, пожалуйста, вирвано все. Хранилище обнаружено. Там ящики стоять, ящики на ящики. То есть удобная позиция, то ли смотрели они вниз на... Про зламані двері був складений акт. Мої книжки підписалися заступником директора музею історії Києва Романова, головний зберігач музею Сургай, голова правління ГУ «Український центр розвитку музейної справи Піору», керівник штабу Афганської сотні Якушевський склали цей акт про те, що проводячи перевірку музейних приміщень після звільнення будівлі Українського дому внутрішніми військами, виявили факт зірвання пломб і виламання дверей фондових приміщень номер 418 та 512. При цьому головний зберігач отримав повідомлення про проникнення у номер 418 на початку 22 години 25 січня. Перевірка приміщень здійснювалася у проміжок часу з 0, я точно ж не скажу, з 04 години до 4 години 15 хвилин 26 січня 2014 року. Акт складено 26 січня 2014 року. Написано, що там не внутрішніми військами звільнення дому, а від внутрішніх військ. Поставте від. Тому що виходить, що це внутрішні війська звільнення. Впишіть просто від внутрішніх військ. Треба переписати. Це ж міняється від внутрішніх. Звісно ж. Це неважливий фактор, тому що прецедент. Ну, давайте. Поки ще все є, давайте. Там є. Також нам було повідомлено, що при обстеженні даху були знайдені натоптані місця та, ймовірно, 2-3 ліжки снайперів. Там же були знайдені набої. Де були обнаружені бойові патрони калібра 7,62 на 39. Це автомат Калашникова і СКС, карабін Сімонова. Тобто достатньо точне оружие, яке на такому розстоянні, як до Грушевського, використовується дуже важко. Сюди гляньте. Вот сюда. Угу. Там гильза, да? Можно я подниму? Да, с да. С вашего разрешения. Да, ну, хорошо. В 7,65 на 39 патронных автоматическом уровне. 7,62 на 39. Это автомат Калашникова. Карабин СКС, карабин Симонова. Держите кто-нибудь, сейчас еще будем искать. Ну, давайте. А вот, кстати, и упаковка, и тарная упаковка из-под пачки. Ого, это вы сейчас вот это столько нашли? Да. Вот сейчас, да? Да. Ничего себе. Это разумело. Ага. Так, а патроны найдены вот там. Багато патронів. На дверцятах горища охоронці показали багато слідів від кульок, вірогідно пневматичної зброї. Також на снігу біля сходів на горищі лежали розкидані візитівки Федерації баскетболу. При обстеженні даху разом з журналістами охоронці радили не підніматися у повний зріст. І дійсно, як з цього будинку, так і з будинків за барикадами вся площа та Грушевського, як на долоні.